директор Центрального розвідувального управління ЦРУ США Вільям Бернс вважає, що Україна може втратити ще більше території, якщо не отримає допомогу від союзників і США ж, зокрема. Про це він заявив під час сенаторських слухань щодо світових загроз. Адже через нестачу боєприпасів українським військовим доводиться відступати перед натиском путінської армії. Він нагадав про Авдіївку в цій своїй доповіді. Почуємо його. Один український військовий розповів мені, що люди билися так довго і наполегливо, як тільки могли. Але зброя скінчилася, а росіяни все наступали і наступали. Тому я думаю, що без додаткової допомоги у 2024 році ви побачите більше Авдіївок. Мені здається, що бездіяльність буде величезною історичною помилкою для Сполучених Штатів Америки. Підтримка України допомагає не лише приборкати Путіна, певен директор ЦРУ Вільям Бернс. Позиція Вашингтона стримує Китай у диктаторських потугах нав'язати своє верховенство чи то на Тайвані, чи то в Південно-Китайському морі. Зрештою, Путін та Сі Цзіньпінь були здивовані тим, як розгорталися події у перший рік війни. Чого вдалося досягти завдяки непохитній військовій підтримці США, заявив Бернс. Китай не очікував, що Україна буде чинити опір з такою мужністю і завзятістю, яку продемонстрували українці. Пекін сумнівався, що США продемонструють солідарність з Києвом. Я вважаю, що це мало вплив далеко за межами України чи європейського регіону. І це дійсно те, на чому треба сконцентруватися нині.